сто разів сильніше ми їбашимо москалів. Навіть самі цього не помічають, як у них з'являються посмішки на обличчі, вони починають відчувати себе як просто людина на якомусь фестивалі. Ми тут для них, вони зірки. Ми обслуговуючий персонал. Плейбой розігнали. Один гойло. Чоткий кач. Ходім зі мною, мій випали вигляд. Чоткий кач. За цей музон ти скажеш, як ви. О, нам пороблено, нам усім пороблено вдома ми, як на чужині. О, нам пороблено, нам усім пороблено вдома ми, як на чужині. Згинуть вороженьки, як роса на сонці, і почне країна добре жить. Запануєм, браття, ми в своїй сторонці, але треба разом гада бить. О, нам пороблено, нам усім пороблено вдома ми, як на чужині. О, нам пороблено, нам усім пороблено вдома ми, як на чужині. Дякую. 59-ту бригаду я перевівся з 101-ї бригади ТРО, це Закарпаття. Про Закарпатське ТРО ходило багато анекдотів. І в чомусь воно десь відповідало правді, тому що туди пішли, люди переважно місцеві, пішли через те, що вони думали, що будуть стояти на блокпостах і просто перевіряти. Такі черги були в бік кордону західного, що вони думали, що стоять будуть просто на блокпостах і відбирати все зайве, що не треба вивозити з України. Але сталося не так, як гадалося. Наш батальйон сформували і вже там через 1,5 місяця ми були під Бахмутом. І пацани, звісно, там всі ці були холодні, закарпатці прозріли. І от я вам покажу зараз пісеньку, яку я написав про свій батальйон. Я служив в 69-му батальйоні. 69-й ОБТРО називається пісенька. Це якраз переживання Закарпатського ТРО десь станом на минулий травень, минулорічний травень. Нам казали, обіцяли, батальйон тероборони нам казали, обіцяли, лиш свої хати боронить, нам казали, нам служити, коло жон і дітваків. Сталося не як гадалось, ми майдалі в 100 разів. Ще 9-й ОБТРО, ще 9-ка непросте число, ще 9-та поза для любви. На сироті ми їбемо найсильніше 100 разів, 100 разів сильніше ми їбашимо москалів. Як тобі от зараз виступати перед військовими? Наскільки відрізняється аудиторія від звичної цивільних людей до повномасштабки? Військові завжди відрізнялися, тому що вони, як правило, бувають різні ситуації, знаєш, бувають там хлопці після якихось, реально після завдань, де багато втрат і там, знаєш, щось веселе співати, понятно, що дуже важко, але мені набагато легше з ними стало спілкуватися після того, як я сам став військовослужбовцем, тоді легше, я вже знаю, маю право говорити, жартувати навіть про це, розумієш? А коли цивільним грав, пам'ятаєш, там в 2014 році я їздив в АТО як волонтер, як музикант, тоді трошки було складніше. Але насправді я тепер розумію просто, що потрібно тут людям. Звичайно, люди хочуть трошки відволіктися, трошки хоча б на годинку забути, де вони, в якому пеклі вони знаходяться, трошки різнобарвити цю одноманітність. Це, в принципі, найшвидша розрядка, найшвидша психотерапія і найзрозуміліша, найлегше. Зазвичай, коли ми робимо Сьогодні просто у нас багато людей було, через це я там всього лише 2 пісні заспівав. Зазвичай в мене блок, на якому я
там десь на третю пісню вже вивожу людей, що потрібно разом співати. І солдати навіть самі цього не помічають, як у них з'являються посмішки на обличчі. Вони починають відчувати себе як просто людина на якомусь фестивалі в цивільному житті. І цього дуже вистачає, і цього потім заряду вистачає надовго, щоб продовжувати виконувати бойові завдання. Бажаю здоров'я. Поговорив з дружиною? Вона напише тобі. Супер. Друзі, бажаю здоров'я. Давайте поаплодуємо трошечки. Всі. Бо, по-перше, оплески, вони ж робляться долонями, долонь від слова доля, тому хіроманти там малюнки ці всі читають і передбачають майбутнє. А коли долонь б'є у долонь, то ці малюночки вони трошечки, але змінюються, звісно, в кращу сторону. Тому коли ми аплодуємо, ми покращуємо собі долю своїми руками. Давайте покращимо собі долю. Ну і по-друге, всі оплески, які пролунають тут, підуть до армії РФ в виді ляпасів. Давайте відіб'ємо їм щелепи чортами. Ну і плюс комари не підлітають, бо думають, що тут геноцид комаров. Мене звуть Коля Сергав, ми з вами вже знайомі. Я диригент оркестру 59-ї бригади. І от нарешті ви побачите наш оркестр. А то чули, що є такий, так? А тепер побачите афієті, і коли будете зустрічатися з кимось там, пересікатися з іншою бригадою, можете сміливо казати, у нас кращий оркестр. Взагалі, культурний десант на самому початку, він починався з того, що я просто їздив сам з гітарою, ще коли я служив в Одесі. Я їздив тоді на Миколаївський напрямок, на Херсонський напрямок в Миколаїв. Там по одеських частинах, там в перші тижні війни. А потім зрозумів, що потрібно збільшувати географію, потрібно об'єднуватися. Я Сашу Чемірова запросив в госпіталі працювати в Києві. І Саня каже, давай підтягнемо, там же є там Женя Галіч, військових. Я почав шукати Сашу Єрмака, Женю Галіча. На якийсь день ми підтягнули навіть Тарабарову. І це пішло формування як підрозділ. А скільки зараз в культурному десанті всього? Було на початку 6, а зараз тепер? Зараз в нас просто багато ще цивільних є артистів, які доєднуються, які працюють. Близько 50 людей. Я визначаю це як експериментальний підрозділ на базі 59-ї бригади, який займається покращенням психологічного стану військовослужбових. Звичайно, в штаті такого немає, але це по факту ми цим займаємося. У нас саме такий наказ зараз. Безконечна пісня. Бум! Навесні у чистім полі. Я не вважаю, що ЗСУ це якась як кара, якась, як покарання для людини. Тут насправді, мені здається, зараз служать найкращі, і мені шкода тих людей, які це не усвідомлюють. Я готовий виконувати будь-які накази, так само, як і мої побратими, які служать. Просто зараз нам пояснили, що ми більш корисні, як музиканти будемо. Якщо будуть інші задачі, то, звичайно, ми їх також будемо виконувати. Так що я не думаю, що культурний десант – це прихисток для тих, хто намагається відкосити. Як тільки закінчиться війна, ми з задоволенням, я думаю, повернемося до наших задач. Можливо, трошки все переосвідомимо. Я точно знаю, що я
буду проштовхувати цю тезу, яку я тут проштовхую, що військовослужбовці – це наша еліта, і так має бути залишатися і після війни. І особисто на наші концерти буде безліч пільг для військовослужбовців. Це я так для себе вирішив. Я думаю, що це і на рівні держави має спрацювати. Кожен раз, коли ти працюєш з кимось, ти маєш підлаштуватися емоційно, бо інакше ти не зможеш вивести там з цього стану, чи не зможеш щось надати, бо ти не будеш знати, що надавати. Бо просто ходити і насипати всюди там свої пісні, вірші, наративи і вселення, воно десь зайде, а десь ні. І щоб максимально був цей коефіцієнт корисної дії, потрібно зрозуміти, хто перед тобою і що йому потрібно. Бо ми тут для них, вони зірки. Ми обслуговуючий персонал. Плейбой розігнали. Кажеш потім пацанам, що там. Куди ви ділись? Ідіть сюди! Верніться! Верніться, будь ласка. Я хочу подарувати. Чого? Дуже совместно, стісняюся. Ну ладно. Я почекаю, будь ласка, покликайте, зараз буде пісня. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може десь у лісах я черзіля шукала, сонце роду знайшла і тебе зчарувала. Ви готові? Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір. От твоя врода, твоя чистая вода, твоя быстрая воля синіх гір. Скажіть Сирський! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін! Хуйло! О, тепер нормально. Дякуємо, було надзвичайно приємно. Вчора приперлася якась тітка, я таку сміливу ніколи не бачив, яка що ви тут, жиди, бандеровці, американці, отакий, ну, типу, весь наратив російської пропаганди видали. І не боїться, головне, така лізе, там сидить 80 десантників, а вона, типу, на них, типу, тихий час, 12 часов дня, я хочу.